Я хочу доповісти зараз громаді про адресний план доріг. Крім того, ще в додаток, значить, і прибудинкових територій, які плануються у нас до виконання саме у 2020 році. З Божою допомогою, якщо ми не ляжемо остаточно в другу там хвилю ковіду і не зупинимо повністю все, що можна зупинити. Значить, коштів зараз у нас, ми не добираємо коштів у місцеві бюджети і в загальнодержавні. Це ні для кого не секрет є. Значить, відповідно, є ризики того, що певні роботи по певним підрядникам будуть недофінансовані. Заборгованість перейде на наступний рік. Про це я доповідав підрядникам. Але разом з тим ми мужньо йдемо по плану. Ми зробили секвестр бюджету на 88 мільйонів. Значить, але разом з тим, от згідно цього секвестру, поки що ми рухаємося вперед. Поточний середній ремонт доріг. Проспект Миру від площі до проспекту Перемоги. Проспект Миру від проспекту Перемоги до вулиці Котляревської. Вулиця П'ятницька від Гетьмана Полуботка до Київська. Шевченка від Кірпоноса до проспекту Миру. Перемоги від Молодіжна до вулиці Рокоссовська. Це фактично малий проспект. Молодіжна, Академіка Павлова, Гетьмана Полуботка. Проїзд між будинками Івана Мазепи 4А. Приїзд від вулиці Рокоссовського 26 до вулиці Рокоссовського 36. Вулиця Реміснича, вулиця Коцюбинського від Кирпоноса до Миру. Приїзд від вулиці Олександра Молодшого до вулиці Кордівка. Вулиця Загривного, ну все раніше Прохоменка. Самострова від Богуна до 1-ї гвардійської армії. Богуна, Заводська, курсанта Яськова, Алексєєва. Козацька, Котляревського, Гонча від Преображенської до Котляревського, Мстиславська від Полуботка до Гоголя, Магістратська, Досенка, Дрозда, Льотна, вулиця Кірпоноса від Магістратської 9 до Євецької, Софії Русової від проспекту Миру до вулиці Мстиславської. Тротуарні об'єкти. Значить, Миру Коцюбинського, Перемоги П'ятницька, Гонча Козацька, П'ятницька від Гетьмана Полуботка до проспекту Перемоги, дві сторони Незалежності, проспект Миру від Івана Мазепи до проспекту Миру 36, Реміснича від проспекту Перемоги до вулиці Коцюбинського, дві сторони В'ячеслава Чернового, від вулиці Любицька до вулиці В'ячеслава Радченка зі сторони кладовища. Вулиця 1 травня, підходи плюс зупинки. Поточний ремонт тротуару Гонча від Коцюбинського до проспекту Перемоги зі сторони Академії пенітенціарної служби героїв Чорнобиля. Влада повинна казати, що вона хоче робити, да? А потім робити те, що сказала. Це найголовніший принцип влади. Значить, по зупинковим комплексам, по МАФам там, і так далі. Значить, я намагаюся знайти розумний баланс між обличчям міста. Ми повинні все-таки повернути нормальне обличчя міста. 1300 років нам історія. Ми, вибачте, засрали його гаражами, цими варіками вонючими цими. Нема в світі ніде, у нас ці варіки і гаражі. Розумієте? Значить, але ну, баланс в чому? Тобто ми в часі даємо, тобто центральні вулиці, далі всі, ну скажімо, там, проспекти там, і так далі, і так далі. Це не обговорюється, це першочергово. Ми рухаємося. Ми певний час дали на Масанах. Кінцева зупинка на Масанах. Тобто, це ж ну, страх і ужас сьогодні, що там відбувається, які це мафи, ну це ж вже жахіття, воно
Ну, воно там, послухайте, от логіка яка. Тобто прохання. Там, я не ворог, я навпаки хотів би, щоб підприємці працювали там і так далі. Ну, тільки не ущерб місту. Там треба подумати, можливо, дати їм термін там, ще декілька років, але за умови, щоб впорядкувати якийсь там формат, загнати їх більш-менш, ну, якісь там, якось осучаснити це все, там, траву ту викосити. Прибудинкові території – це капітальний ремонт внутрішньобудинкових проїздів в житловій забудові за адресою проспект Перемоги 162. Проспект Перемоги 164, проспект Перемоги 166, проспект Перемоги 168, капітальний ремонт внутрішньобудинкових проїздів житлової забудови по вулиці Тракторна до Лісєї 22, вулиця Рокоссовська 45Б. Капітальний ремонт внутрішньобудинкових проїздів житлової забудови за адресою 1-ї гвардійської армії 12, за адресою вулиця Шевчука 8, вулиця Самострова 13, вулиця Незалежності 74. Опрацювання знаходиться ще 9 адрес, які не буду називати зараз. Ну, скажімо, ми остаточно там визначимося по 7-9 адресам. З повагою до депутатів, з повагою до мешканців. Але я ще раз хочу наголосити про те, що дві позиції. Перше, що бюджет 20-го року складався в 19-му році. Всі листи, які сьогодні ви присилаєте, це листи до фактично відома нашого, до опрацювання на 21-й бюджетний рік. Тому що за кожною цією адресою повинна бути проєктна робота, планування коштів, планування всіх процедур, починаючи проєкт експертизи, тендери там, і так далі, і так далі. Ми чітко розуміємо, що нам робити, де нам робити. Ми обмежені фінансами. Коштів у нас є максимально 25% від того, щоб ми існуючими підрядниками, існуючими нашими працівниками як замовника, тобто по тих потребах, які є, от ми би спокійно, рівно, без там суєти, якби було в 4 рази більше коштів, ці кошти були б використані там на заміну магістральних мереж, на відновлення там інфраструктури міста.